Мелітополь – місто у Запорізькій області. Розташоване на річці Молочній, біля молочного лиману, що прилягає до Азовського моря. Населення – 154 тисячі осіб. Економічний потенціал Мелітополя представлений машинобудуванням, харчовою та легкою промисловістю. У місті діє близько 75 підприємств в галузі машинобудування. Найбільшим є Мелітопольський завод холодного машинобудування «Рефма», Мелітопольський завод тракторних гідроагрегатів, Мелітопольський моторний завод «АвтоЗАЗ-Мотор». Мелітопольський район – район у південно-західній частині Запорізької області. Районний центр – Мелітополь. Населення – 49 тисяч осіб станом на 2017 рік. Район включає одну селищну раду, 15 сільських, котрі об'єднують 68 населених пунктів. Мелітопольський район – сільськогосподарські підприємства, Мелітопольський завод автотранспортних запчастин, молокозавод, соцінновація та інші. За даними сайту ЦВК, на території округу проживають приблизно 156 тисяч виборців.